ефірі програма «Новий погляд». Сьогодні у нашій студії Роксолана Олександрівна Джура, кандидат на посаду міського голови міста Бурштина. Тож вітаю, пані Роксолана. Вітаю, пане Андрію. І я знову радо виходжу до глядачів Бурштина. Дякую. Пані Роксолано, скажіть мені, будь ласка, виборчий процес у місті Бурштині, так як і загалом по всій країні розпочато, яка ситуація з виборами? Як конкуренти працюють, як вдається співпрацювати, не співпрацювати, відчувається якийсь такий, можливо, неправильний підхід до цих виборів? Знаєте, хочу сказати вам, Андрій Івановичу, що дійсно виборчий процес в Бурштині, як і в кожному місті, вже досягає свого найвищого градусу, ми можемо сказати. І сьогодні вже чітко визначено в Бурштині, є 13 кандидатів, в тому числі одна я жінка, яка представляю сьогодні сама себе, бо хочу сказати глядачам, телеглядачам, бурштинцям, що я пропонувала усім кандидатам зібратися разом чи на соціальні практики в Бурштині готувався і зірвався, чи на дебати, які ми хотіли провести сьогодні. Тому десь я виходжу сьогодні сама і хочу сказати, що кожен з нас має свою мотивацію, кожен з нас впевнено йде сьогодні на вибори. Десь в когось вища фінансова складова, в когось вона нижча, і це теж відчутно. Але в цілому, ви знаєте, я хочу сказати, що виборчий процес саме в Бурштині проходить досить толерантно. Я можу це говорити сьогодні як жінка, бо, можливо, не спрацьовує моральність чоловіків і, знаєте, не чути бруду, як кажуть неодноразово, що вибори – це брудний процес. І по великому рахунку, читаючи програми кожної з кандидатів, хочу сказати, що радує те, що кожен з них хоче зробити дуже багато добра, добрих справ для міста, для нашого Бурштина, для жителів села Вигівки, в тому числі мешканців. Так? І коли запитують мене, Оксана Олександровна, яка ваша програма, з чим ви йдете сьогодні до виборців? Тож, підсумовуючи всі програми своїх опонентів, я хочу сказати, що я для себе виробила таку програму, яка складається з двох пунктів. Перший пункт – довірте мені владу, бурштинці. І другий пункт – дайте оцінку моїй роботі, якісній моїй роботі, чи вона якісна, чи не якісна, за певний період часу. Чи це рік часу, чи це два, чи це буде п'ятирічний термін. Сьогодні це ще невідомо. Тому, я думаю, поки ми можемо говорити, що виборчий процес в стадії нормального, толерантного спілкування в місті. Дякую, пані Роксолано. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що ми працюємо сьогодні у прямому ефірі. Наш номер телефону на екранах з'явиться. Це 095-79-05-666. Але наші оператори зв'язку будуть записувати всі ваші запитання, тож телефонуйте, а в останніх 20 хвилин нашого ефіру ми матимемо можливість спілкуватися вже у прямому ефірі з вами, тож будьте активними. Пані Роксолано, ну, насамперед, мене би дуже цікавило, які основні кроки, тобто програмні кроки, бо кожен з кандидатів має ціль щось зробити. Дехто говорить про те, що 180 днів і буде звітність, і це в якійсь мірі теж правильно, по тій причині, що вже є якісь напрацювання. Тобто, які основні кроки вашої роботи? Ви знаєте, пане Андрію, сьогодні, по великому рахунку, міський голова, і неважливо, хто прийде сьогодні на посаду міського голови, повинен для себе поставити, який пріоритет для нього основний. Ну, зараз людина? Ми маємо на увазі Роксолану Олександрівну Джуру, який вона ставить пріоритети. Якщо для мене сьогодні пріоритет людина, мешканець, бурштинець, то, безумовно, що хоче сьогодні людина? Вона хоче бути освіченою, вона хоче бути здоровою, і вона хоче комфортно сьогодні жити в місті. Тому звідси можна вималювати три основні базові завдання чи пріоритети, які ставить сьогодні перед собою міський голова, або я як кандидат сьогодні на посаду міського голови. Тому я так детальніше можу окреслити ці питання. Прошу, будь ласка, це дуже важливо для наших глядачів. За останній місяць, чесно кажучи, я можу вже сьогодні більш аргументованіше балакати з вами про Бурштин, про галузі. І бо обійшла галузі, бо зустрілася з працівниками, з педагогами, з медиками, з робітниками, з простими людьми. Тому хочу ще раз, перед тим, як висловитися по позиціях основних своїх напрямків, сказати, що самовисування моє аргументоване не тим, що я йду без команди. Я сьогодні йду з людьми. Я йду з громадою людей, які мені довіряють свій ресурс. І ви знаєте, дуже важливо, коли ти йдеш сьогодні по вулиці,
і тобі старша жінка чи старший чоловік каже, дай Боже тобі, дитину, там успіху. Це коштує більшої реклами, бікборду сьогодні. Це вута довіри людей. Це велика довіра людей. Так. І по великому рахунку міський голова, я хочу запевнити мешканців, любий міський голова повинен прийти не на один термін. І я завжди в своїх інтерв'ю це повторюю. І не ховати очей від людей. І не ховати очей. Міський голова повинен прийти мінімум на 2-3 терміни, тому що саме за такий термін сьогодні можна зробити щось, покращити умови. Тому давайте детальніше я кілька моментів по основних базових таких позиціях, які для мене є пріоритетними. Ну, безумовно, перше – це є освіта. Освіта дошкільна і освіта шкільна. Сьогодні в Буштині, по великому рахунку, 4 школи, 4 садочки. З кожним я зустрілася. І тішить те, що люди всюди хочуть працювати. Єдина вимога – дайте нам комфортні умови. Підтримайте нас, місто, влада, і ми сьогодні будемо надавати якісні послуги. Ви знаєте, проблеми в освіті сьогодні, напевно, в кожній із шкіл Буштина одні. Елементарно прості. Це і матеріальні, і оснащення сьогодні комп'ютерною технікою. Припустимо, Буштинська школа номер 3, вона сьогодні на 500 чоловік школа, має лише 8 комп'ютерів, і це застаріла технологія. Буштинська школа номер 1 сьогодні менше має комп'ютерів. Немає сьогодні ремонту актового залу, а там чудовий актовий зал. І це один із найновіших сьогодні корпусів шкіл в місті Буштині, бо найстаріша школа, але найновіше приміщення сьогодні цієї школи. Якщо ми беремо, знову ж вертаючись до школи номер 3, я хочу сказати громадянам, мешканцям, хто, можливо, знає, можливо, не знає, що саме я в школі, думаю, що учні, батьки учнів знають чудово. Номер 3 розміщений 25-метровий тир. Мені здається, що це єдиний в районі колись серед освітянських закладів тир, де можна було проводити підготовку захисту вітчизні наших хлопців, що саме молодих, важливе навіть зараз. Що сьогодні є актуальним. Так. І відновити сьогодні цей тир – це проблема міста. Тому освіта сьогодні має бути не проблемою батьків, вона має бути проблемою місцевого бюджету. Що стосується охорони здоров'я, медицини, безперечно, кричуща сьогодні медицина в Буштині. І, можливо, знаєте, я не хочу сьогодні багато критичних моментів говорити. Я зустрічалася з колективом лікарів і особисто дивилася. Так, можливо, десь не вистачає коштів. Питання в тому, хто каже, що їх не вистачає. Сьогодні місто обласного підпорядкування, якщо ми всюди читаємо, що місто обласного підпорядкування має сьогодні більші можливості фінансові, що ми можемо більше розвинути і медицину, і освіту, і соціальні певні структурні підрозділи, то питання поломаного підвіконника чи лампочки – це не питання міського голови сьогодні, це питання головного лікаря. Господаря цієї лікарні, треба балакати. Так. Тому, ви знаєте, обійшовши соціальні служби, освітянські, медичні галузі в Буштині, я хочу сказати, що там, де керувала жінка, і це неправда, всі садочки. Приклад садочок номер 6. Я хочу особливу увагу на цей садок звернути. Чому? Тому що керівником того дошкільного закладу була пані Чучвара, ви знаєте, більше 30 років. І наскільки створені були умови при керівництві цієї жінки, що сьогодні директор школи, вона тільки може підтримувати порядок, який був роками надбаний. Що, на превеликий жаль, не можу сказати про деякі навчальні заклади чи інші соціальні структури, де керують чоловіки. Але тим не менше, можна все-таки навести в цих дошкільних закладах порядок, якщо тільки трошечки тим людям допомогти фінансово підтримати з бюджету, з якого, який наповнюється саме нашими людьми, тобто буштинцями. Ну, власне, ми будемо зараз з вами балакати, напевно, і про бізнес, і про наповнення дохідної частини. І якщо ми беремо і вертаємося до школи, до лікарні, до садочку, то це є основне. Бо якщо ми не забезпечимо сьогодні в місті ці галузі, всі інші рухи в місті є неефективні. Ми не можемо сьогодні казати про закінчення індустріального парку, коли в нас немає лікарні. Ну і по великому рахунку ніхто не розуміє цього, що це за індустріальний парк, навіщо власне, він потрібен. Тут але треба є ще надзвичайно важливе питання, напевно, житлово-комунального господарства, тому що це господарка, це життєдіяльність міста. Що потрібно там зробити, в якому стані? Житлово-комунальне господарство, КП «Житловик», як ми його називаємо сьогодні в місті Буштині, я знову ж повторююся, я вже в своєму інтерв'ю висловлювала цю думку, повинно тісно співпрацювати з міською владою.
я зустрілася знову ж з кожним із підрозділів КП «Житловик». Це і житлово-експлуатаційне господарство, Роман Мельничук, керівник, це і водоканалізаційне господарство Юрій Грюмов, це відділ управління, транспортне управління. Велике скорочення пішло кадрів. Навіть не скорочення, я зле сказала, люди розрахувалися з роботи. І саме основне, що коли я зустрічалася з керівниками з підрозділом благоустрою, останній раз, ми два дні тому ми зустрічалися, там самі жінки. І в мене виникло питання, де ваші чоловіки? Бо нараз їм приходиться і в сніг, і в дощ працювати на вулиці. Вони кажуть, всі покинули роботу, всі поїхали заробляти сьогодні гроші. Проблема житловика в чому? Проблема житловика в тому, що в місті за останній період КП «Житловик», я можу зробити таку оцінку, не виконувало основних робіт, якими би воно могло себе мінімально, хоча б не максимально забезпечити. Тобто їм не давали можливості, їх не фінансували. Це і ставлення плитки, це і обмостки коло будинків, це і певні каналізаційні роботи. Хоча багато зроблено. Ви знаєте, я пройшлася по вулицях, я була в кожному підвалі будинку, я була навіть на двох дахах, і мене приємно здивувало було, що на вулиці Калузькій був проект зеленого даху, а там коло немає вузька доріжка коло будинку. І коли була пожежа в цьому будинку, на Калузькій 10, по-моєму, якщо я не помиляюся. Ну це, напевно, амбітні, безглузді плани, які так, були попередниками не могла б заїхати зроблені, пожежна так. машина. Тому, ви розумієте, є поточні проблеми, реальні людські приземлені. Поки ми їх не вирішимо, безумовно, ми не можемо сьогодні рухатися далі. Прогресії. Але тим не менше, в консолідації, напевно, міської влади і житловика, того колективу, який є, і, можливо, розгубленого колективу, тому що дійсно, якщо люди є фахівці, то вони покидають цю роботу, якщо вони не мають відповідної платні. Все-таки там можна навести порядок. Порядок навести, ну, знаєте, ми читаємо в програмах кожного кандидата реорганізація житловика. Кожен боїться сказати, що реорганізація – це фактично тотальне скорочення кадрів по великому рахунку. Нам треба організувати відносини між містом, владою, житловиком і людьми. Так. І людьми. Оця реорганізація обов'язкова, бо брати і наводити ремонт, як то кажуть, в лапках, в кавичках, в самому житловику, воно сьогодні принесе багато біди самим же ж людям, тому що люди хочуть мати роботу. І всі структурні підрозділи житловика, з якими я зустрічалася, казали одне – дайте нам в місті роботу, і ми будемо працювати. Вони готові працювати навіть на мінімальну заробітну плату. Тільки дайте нам місце роботи. А роботу можна дати, оскільки є великі гроші екологічні, і вони використовуються тільки не по призначенню, можливо, але не для житловика, не для тої компанії, яка має, відверто кажучи, можливості технічні, а роблять, напевно, розкалені лопатою. Ну, я хочу знову ж тут поправити, ми зачепили суму екологічних коштів, і, безумовно, тут економічно я можу сказати чітко, що велика значна сума екологічних коштів сплачується сьогодні Бурштинською станцією не в місцевий бюджет. Вона сплачується все-таки в районний бюджет, бо станція як джерело шкідливого, як джерело забруднення, знаходиться і сплачує основні кошти по місцю своєї так розташування. Це село Бовщів. Тобто це не тільки місто Бурштин. Так, і Галицький район вже розповсюджує ці кошти. Основна сума майже 46 мільйонів, це статистично відомі цифри, отримує село Бовщів сьогодні. Ми бачимо, як сьогодні село прогресує, як воно розвивається, там будуються, прикриваються дахи, там робляться підвісні стелі у школах, вікна, утеплення, дороги, все. Тому, ви знаєте, не факт, що рано чи пізно Бовщів може стати теж розвинутим промисловим містом, яке стане в конкуренції сьогодні місто Бурштину. Але тим не менше є здоровий глузд у людей, і по великому рахунку завжди здоровим глуздом можна подолати багато таких неправильних, напевно, речей. Ми десь зачепили питання житлово-комунального підприємства, але є проблема в Бурштині вбиралень, проблема цвинтаря, є дуже багато проблем. Тобто, які у вас бачення щодо цього? Тому що ми, вроді би, хотіли би йти до цивілізованої Європи, але елементарні речі, які приземлені. Знову ж ви кажете до Європи. Так. Що Європа ставить собі за основу? Цінність, людину. Її основні потреби. Так. Тому якщо ми сьогодні кажемо в програмах, що ми хочемо європейське місто, я знову ж повторююся, бо я вже казала, що давайте зробимо хоча б його комфортним і охайним для своїх мешканців. Місто не має сьогодні туалету. Воно має туалет. Справа в тому, чому цей туалет не функціонує. Але це бо один єдиний на сума місто. Сума коштів так. була витрачена на ці туалети, які розміщені в старій частині Бурштина.
Місто не має сьогодні знову ж автобусної станції, і про це треба казати. Місто має зупинку, яка не перемонтована на Калузькій дорозі, ви знаєте, як ми кажемо в народі, біля Липи. І вона, ви бачите, в якому жахливому сьогодні ця зупинка стані. Місто не має сьогодні пішохідних доріжок. І сьогодні треба віддати належне, будується і ставиться Франківська дорога, і ми тішимося, що ми нарешті будемо мати європейську дорогу. Але ми мали нещодавно кричущий випадок, і я хочу звернутися до села Вигівки, що Вигівка має сьогодні дві біди. Вона має біду людську, вона пережила горе, бо там на цій дорозі відбулася велика біда, збили хлопчину, це наш колишній випускник нашого Бушинсько-Незвичного коледжу, і наш колектив теж висловлює співчуття родині і вигівчанам. І друга біда Вигівки – це вода, холодна вода, так, підведення води. Тому, якщо вернутися до дороги в Буштині, безумовно, що маючи сьогодні вже таку гарну європейську трасу, ми повинні вжити заходів в місті. Чи це має бути пішохід, перехід, чи це має бути світлофор, чи це мають бути, ну, якщо не лежачі поліцеї, то оці поліцейські, тобто це мають бути звукові затримувачі, які дають. Затримувачі, які би. Тому що ви ж розумієте, що діти щодня потік дітей ходить на грудки. Але що саме цікаве, Роксолено, що десятки років ми знаємо цю проблему. Спортивна школа, палац культури, парк відпочинку. Ніхто до цього часу не спромігся це зробити. Поставили якийсь там невеличкий світловий попереджувальний знак, і то він то працює, то не працює. Тобто це основна проблема. Бо, напевно, ніхто не хотів це зробити. Знаєте, бо чи можна... Роксолана Джура готова це зробити? Я готова, бо я маю малу дитину. І я щодня переживаю, чи моя Софія вернеться з того палацу культури по тому пішоходу, чи я сьогодні, маючи чи не маючи час, повинна йти вечором забирати її з танцювального гуртка, співочого гуртка і так далі. Так, ми говоримо про те, що діти мають десь відпочивати. Це проблема мам, жінок в першу чергу. Пані Роксолано, ви десь зачепили питання води Вигівки, тому що це проблема не тільки Вигівки, це проблема і міста Бурштина, тому що зазвичай у нас дуже багато критиків в ту сторону, що в нас екологія погана, але стан води у місті Бурштині жахливий. І всі це про це знають. Подекуди навіть ніхто не хоче до цього наближуватися, тому що це клопітка робота. Які бачення у вас є щодо цього впорядкування? Ну, ви розумієте, що казати сьогодні, що запущений проєкт, я чую від своїх опонентів, що є проєкт «Чиста вода». Можливо, цей проєкт дасть Бог, і він буде розгорнутий, реалізований сьогодні в Буштині. Ми маємо сьогодні криниці, ми маємо сьогодні певні джерельні води в Буштині. Питання забезпечити якісною питною водою сьогодні Буштин повністю за малий період часу – це нереально. Але, бодай, пом'якшувальну систему можна було власне, за екологічні тому, кошти купити. Ви ж розумієте, що ми в Буштині, я особисто, це територія Глинища, урочища, так? Це територія Чагрівської дороги, це територія села Вигівка, де ми бачимо ці водовідведення, водостоки, як ми їх кажемо. Це, куди вкладені які мільйони. Вкладені, так. Можливо, не тисячі, а мільйони. Мільйони, і там вода не тече навіть в тому руслі, вона вже не тече вода, бо там вже буряни поросли по тих водостоках. І ніхто вже їх витягати звідти не буде, це вже кошти все закопані в землю. Тому питання неефективного використання коштів, екологічних коштів, по яких ви балакали, це, безумовно, велика проблема сьогодні для міста. Пані Роксолано, що ви можете сказати нашим бурштинцям, глядачам, що повинен зробити міський голова, який прийде, щоб цієї неефективності вкладення грошей не було, щоб це можна було поховати і не повертатися до цього запитання. Які механізми, тобто як має спрацювати міський голова? Яким чином, щоб люди вірили йому і хотіли довірити і ці великі кошти, вкладення довіра цих влади, коштів? Довіра до влади громадян, мешканців міста Буштина і села Вигівки, безумовно, на низькому рівні. І ми бачимо це сьогодні, так, і воно нікуди не скриєшся, але міській раді не повинні прийти політики. В міську раду повинні прийти люди, особистості, люди-професіонали, люди-фахівці. І я звертаюся до буштинців, голосуючи на депутатський корпус, коли ми обираємо сьогодні депутатів до міської ради. Не дивіться на партії. Бо ну, так склалося, сьогодні законодавець так написав, що сьогодні тільки по політичним спискам можна прийти до складу місцевих рад, обласних рад. Тому дивіться, хто є в тих списках, що це за людина. А може це грамотний енергетик? А може це фаховий лікар, а може це хороший музикант,
І кожен з них по своїй роботі, своїм розумом, своїм фахом, своєю освітою, своїм досвідом може допомогти будь-якій молодій команді. Якщо ми кажемо, що сьогодні молода команда повинна прийти, креативних людей, молодих, з новим мисленням, бо ми бачимо вже сьогодні в міністерських кріслах молодих людей, формація вже зовсім інших людей прийшла до влади. Тому давайте будемо сьогодні обирати не політиків, а будемо обирати людей. І тільки в такій команді з людьми, з професіоналами можна вирішувати багато питань. Яке буде оточення вас як голову міської ради міста Бурштина? Яке буде оточення? Саме таке? Ви знаєте, я особисто, якщо так станеться і мені прийдеться очолити місто, я би хотіла мати коло себе грамотних, фахових людей. Не то, що фахових по професії, людей грамотних по життю. І коли сьогодні, безумовно, закидають, що там казати, яка ваша команда, а от ви прийдете, більшість буде блокувати питання. Ви знаєте, формула і відповідь на це питання дуже проста. Якщо завтра, припустимо, ми питання розглядаємо цвинтарів, де сьогодні, ви знаєте, новий цвинтар і вода, немає водовідведення, і сьогодні неможливо в таку погоду похоронити людину, бо ж тоді майже щодня покійник, бо вода стоїть на цвинтарях. І якщо це питання вирішується, я беру цих людей, цієї вулиці чи громаду, я сажу вас як журналіста, ваше телебачення, ваших журналістів. Ну, я думаю, що всі будуть бачити, хто з більшості депутатського складу голосує проти цього питання. От вам відповідь, формула, як сьогодні можна керувати. Оце прозорість. Ми не можемо сьогодні казати, що ми поставимо прозорі двері і ми зробимо прозору владу, бо на прозорі двері треба ще кошти знайти в міському бюджеті. Ми повинні сьогодні казати, що прозорість влади повинна бути пов'язана з спілкуванням до людей. До речі, люди втратили надію саме на цей такий момент. Вони не мали комунікації з владою до цього часу, і, відверто кажучи, їм здається, що, мовляв, та що би ви там не говорили, прийдете до влади, забудете про нас. Ну, власне, от вам засоби масової інформації – це велика сила. І сьогодні то, що толерантно проходить виборчий процес в Бурштині, це і заслуга, можливо, і вашого телебачення, і вас як журналіста, бо ви даєте рівний доступ сьогодні всім. І на ефір, і ролики ми записуємо, так? Тому люди повинні бачити, хто з чим де. Бо ми сьогодні можемо гарно, красиво усміхатися з великого плаката чи бірборда, але ми можемо не балакати. Тому що, коли я дивлюся, вчора, позавчора нові плакати висять і написано «Місто потрібен господар». А я хочу звернутися, хіба ми кожен з вас на своєму місці не господар? Є господар в лікарні, є господар в освіті, є господар в сільському господарстві, в садочку. Питання голови міста сьогодні не так господарське, воно організувати всіх господарів, бо ефективний менеджмент і керівництво в чому полягає? За короткий час і за малі гроші зробити якісну роботу. Оце є ефективний менеджмент міського голови. Дякую, пані Роксолано. У мене питання є одне з найважливіших питань, оскільки зазвичай в нашому суспільстві і десь співпраця влади і бізнесу, який, як ми знаємо, наповнює бюджет, завжди десь на останніх, так би мовити, щаблях. Але яке ваше бачення співпраці, комунікації з бізнесом? Тому що вони платять податки, вони намагаються теж жити, заробляти заради того, щоб місто, бо подекуди в нас бізнесмени зробили набагато більше у тому місці, чим влада. Але ваше бачення співпраці? Ви знаєте, в місті Бурштині ми бачимо і знаємо, дійсно, немала кількість підприємців. І незалежно від того, чи цей підприємець має на своєму робочому місці 5 чоловік, чи 20 чоловік, чи 40 чоловік, безумовно, відношення міського голови має бути рівно віддаленим сьогодні від кожного підприємця. По великому рахунку, це не моя фраза, це догма економічна. Сьогодні бізнесмен ні в якому разі не має бути у владі. Чому? Тому що він має приватний капітал. Він сьогодні захищає, в першу чергу, свій бізнес, свою власність. Тому відношення підприємця до влади має бути рівновіддалене так само, як міського голови до підприємця. І питання наповнення бюджету – це теж питання міського голови і влади.
Бо якщо сьогодні підприємець не може забезпечити дохідну частину бюджету ПДФО податком на податком з фізичних осіб, так, то безумовно десь він має мати вищу грошову оцінку землі, де знаходиться його бізнес, орендну плату. Якщо він не може забезпечити заплатити високу орендну плату, він може збільшити фонд заробітної плати тільки таким. А якщо він не може ні то, ні то, він повинен місту дати стадіон, він повинен місту дати 2 тренажерних зали. Він повинен сьогодні благоустрій зробити будинку, якому він затуляє сьогодні вид на світло. Ось саме з такими відносинами сьогодні на рівновіддалених і партнерських стосунках має працювати бізнес і влада. Пані Роксолано, маємо вже наших активних глядачів, які телефонують. Михайло Бурштин. Як пані Роксолано планує узаконити сміттєзвалище в селі Різвяне Старомартинівської сільської ради? Знаємо, що дійсно є проблема ця, і попередники планували зробити сміттєспалювальний завод, але не вдалося, тому що громада відстояла це питання. Достатньо нам екологічних проблем. Тобто, ваше бачення цієї проблеми? Питання сміттєзвалищ, я можу говорити безумовно по Бурштину, бо прийшовшись сьогодні за місяць часу по Бурштину, я бачу, що є і позитив у влади, яка діяла. Бо ми бачимо зроблені площадки під бакові смітники, так, де ми сьогодні розподіляємо і пластик, і стекло, і пакети від мусору, і так далі. Тому сміттєзвалище питання Старорізвянська, так? Не так, Старомартинівська, я думаю, що це в майбутньому вже повинно, коли буде вже нас громада, коли ми будемо ці питання. Йдемо про те, що воно дійсно є проблемне, і тобто його можна вирішити або створивши якийсь сміттєпереробний, можливо, навіть сортувальний завод. Сміттєпереробний завод, сортувальний завод – це вкладні інвестиції. Оце ті робочі місця, про які ми сьогодні говоримо. Так? Тому, а це екологічні кошти, це вони ніколи не вкладалися в ці речі. Тому юридична процедура повернення екологічних коштів в Бурштин, це повинна бути базовою процедурою міського голови з 2013 року. Тому що, як відомо, з 2012 року набагато мала мізерна сума екологічного податку сьогодні надходила сьогодні місцевий бюджет. А екологічним податком, що ви розуміли, мешканці Бурштина і вигівчани, ми можемо сьогодні 50% комунальної плати погашати своїм мешканцям, бурштинцям, тому що є така юридична процедура. Друге питання, що відстояти треба ці моменти десь на рівні Верховної Ради, на рівні Кабінету міністрів, бо ця процедура не є міської влади. Це не є місцеве. Але це можна зробити. Тобто є реальні кроки, так, які можна було би зробити, щоб люди мали якусь пільгову оплату, бодай за комунальні послуги. Ви ж розумієте, пане Андрію, що Бурштинська ТЕС – це не є власність однієї компанії. Це є надбання бурштинців багатьох поколінь. І там працювали і будували наші тобто, діди. Тобто, чи готові ви відстоювати ці інтереси? Безумовно. Тому що, відверто кажучи, зараз співпраця з ДТЕКом, вона в якійсь мірі вона є, але тим не менше про неї люди не знають. Ну, це знову ж таки через попередню владу. І створюються якісь індустріальні парки, якісь вроді би ідеї цікаві є, але комунікації і того, що потрібно. Ну, якщо я повернутися... розумію, що ви ведете, до чого ви ведете. Я хочу вам сказати, що спілкуючись з людьми з ДТЕК Бурштинської ТЕС, станція хоче допомагати місту. Друге питання, які потреби місто презентує сьогодні цій станції. І, бо ми що знаємо, вона запрошує від Бурштинської ТЕС? Так? Проекти соціального партнерства до 2020 року. Якщо сьогодні наша лікарня, припустимо, це кричущий випадок, немає рентген-кабінету. Якщо наша лікарня не має палати інтенсивної терапії, то чи необхідна нам сьогодні телемедицина, яка коштує там до мільйона, напевно? Але зато вона має реанімацію на третьому поверсі. Власне, тому, знаєте, ці речі теж тільки будучи міським головою вже можна чітко робити і вирішувати ці питання. Пані Роксолано, маємо таке питання від нашого телеглядача. Скажіть, чи зарплата вчителя дозволяє вам оплачувати ефір, скільки ви отримуєте? От таке запитання. Дуже добре запитання, я готова до цього запитання. Я хочу звернутися до мешканців Бурштина і дійсно до пана Андрія. Я неодноразово зверталася, казала, чого ж в тебе такий дорогий ефірний час? Хвилина ефіру на РАІ коштує 360 гривень, і сьогоднішній ефір – це коло 16 тисяч гривень. Це сума, яку я витратила не на бікборд, не на свою рекламу, і ви, напевно, бачили, що немає моєї агітації. Я не хочу бути сьогодні ні Саакашвілі, ні кимось іншим. Я хочу бути Роксоланою Джурою. Моя заробітна плата в освіті складає так, як кожного сьогодні в освіті. До 2000 гривень, безумовно. Але я сьогодні тішуся, що в мене є родина, що в мене є мої випускники,
які сьогодні займають хороші посади, які сьогодні можуть мені допомогти як меценати, як спонсори. Але тоді, з другої сторони, можна запитати наших телеглядачів, що важливіше, бачити картинку мертву з лозу з якимось гаслом, чи все-таки бачити спілкування з людиною і відчути, ну, можливо, якусь енергетику, може відчути те, що можна поговорити з цією людиною і скласти таке запитання. Власне. Тому 16 тисяч гривень, ви знаєте, маючи сьогодні, як я ще раз говорю, хороших меценатів, своїх же випускників, а це банкіри, а це енергетики, це начальники цехів середньої ланки сьогодні Буштинської ТЕС, це мій рідний брат, мій випускник, сьогодні вже очолює фінансову структуру на Буштинській ТЕС. Ще одне запитання, яке я не можу не скласти. Чи є корупція у Буштинському енергетичному коледжі, який очолює ваш батько? Ну, маємо. Ви знаєте, шановні глядачі, я вже хочу сказати, що я запрошувала за цей стіл всіх кандидатів, всіх своїх опонентів. І, звичайно, легше сьогодні задавати питання десь за плечима, ніж задавати в очі. Сказати, тобто, що немає корупції в Буштинському енергетичному коледжі, я не готова відповісти. Очолює мій батько, керівник навчального закладу, він не балотується сьогодні на мера міста. Тому, якщо є питання до керівника, я думаю, прийомний день в четвер, заходьте, він всі відповіді, як керівник навчального закладу, вам дасть. Дякую, пані Роксолано. Маємо наступне питання. Леонід живе у приміському селі біля Бурштина. У Бурштині немає бані, немає де помитися. Як вирішити цю проблему? Ну, знаєте, в старій частині Бурштина колись була баня. Питання, але... да. На вулиці Франка була лазня. Там провулок, наскільки я знаю. І та лазня сьогодні не функціонує. В силу чого не функціонує? Бо ніби ми до сучасності підійшли, всі вже маємо в будинках воду, маємо душові, маємо моменти. Але тим не менше, але є, люди, тим не які менше є люди, безумовно. Бо ми ще одна лазня, наскільки я не помиляю, щоб я не була голослівною, пане Андрію, була де пожежна в нас розміщена, в новій частині Бушина, тому що там пральня колись знаходилася, так? Територія Квалайзеру підприємства. Мені здається, що це там була колись лазня. Працівники Буштинської ТЕС, вахтовики, чорноробочі, там колись приймали і душ, і там в пральні, значить, їхній одяг зразу ж таки, напевно, оброблявся так. Водою чистою. Тому, безумовно, якщо ця проблема буде стояти в громади, і громада, а що таке голова міста повинен вирішувати, безумовно, проблеми громади разом з громадою. Якщо буде багато звернень, якщо напевно, є звернення, так. Безумовно, я думаю, що це питання буде вирішено в позитивному плані. І по великому рахунку, це ж невеликі кошти заради того, щоб це вирішити. Так. Тому що дійсно багато міст мають лазні. Ну і місцевий бюджет кошти. Ми не можемо казати, що місцевий бюджет не має коштів. Він має кошти. Сьогодні на 73-мільйонний бюджет міста. У нас сьогодні, по моїй внутрішній ревізії, таку, яку я для себе як економіст провела, таку незалежну, тому що тільки будучи міським головою можна провести чіткий аудит. Тобто вникнути, так, вникнути. Всі деталі. Так. Сьогодні велика частина підприємців не сплачує податки. Сьогодні велика частина підприємців не має договору оренди з міською владою. І це мінус наші кошти в місцевий бюджет. От вам лазня, от вам відпочинкова питання. Зона. Оце питання. От, до речі, пані Роксолано, не можу не запитати про долю того парку, яким колись, відверто кажучи, тішилися всі і гордилися всі. Тобто, чи є якісь плани щодо створення рекреаційних зон, де дійсно можуть діти відпочивати? Тобто, я, напевно, почну все-таки з старої частини Буштина. Бо йде мова про два види парку. Старий Буштин, як ми розуміємо, був центром культури і промислів ще 16 століття. І старобуштинці повинні пам'ятати, і знають, і фотографії про це говорять, що в старій частині Буштина, де у нас паркова зона, там сьогодні чагарники, безумовно, там були озеро, там плавали лодки, там були каруселі. Я ще пам'ятаю цей період. Це період, це була відпочинкова 70-х, 80-х років, відпочинкова зона. Це перша зона, яку необхідно відновити, бо старий Буштин завжди мав свою аудиторію людей і своїх мешканців, які саме хотіли проводити і хочуть проводити понині час саме там. Друге питання нової частини Буштина сьогодні і, безумовно, в 60-х років, коли інфраструктура формування Буштина під Буштинську станцію вимагала створення відпочинкової зони, ми зеленої пам'ятаємо зони, з вами, так. Що і чортове колесо, і качелі, і це все, і басейн.
І ми сьогодні бачимо, що в нас все менше і менше зелених насаджень. Ми скоро, знаєте, будемо з будинку в будинок заходити, і з магазину в магазин, бо ця хаотична забудова свідчить про те, що немає генплану, або він є, бо якщо генплан сьогодні існує, то в ньому ж є відповідне розміщення промислової зони, відповідне розміщення сьогодні шкіл, відпочинкової зони. Це тому, є стратегія міста на майбутнє. Тому це не є... ми сьогодні десь, я не можу говорити, що майданчики, якими сьогодні тішиться місто, їх є понад десяток. Можливо, вони всі ефективні, але по великому рахунку велика кількість майданчиків, вона теж не приносить благоустрій місту. Так? Тому десь кошти можна було спрямувати сьогодні в зону відпочинкову, в паркову зону, де можна було сьогодні розвинути, безумовно, гарний озеленити. Там треба почистити дерева, там треба поставити лавки. Ну, знаєте... Але що саме цікаве, що кожна влада щось чимось доклалася до того парку. Одні зрізали чортове колесо, яке було прекрасою місце. Ну, так, це був такий час металу, так. Ви пам'ятаєте, що чому зрізалося чортове колесо. Чи можна відновити взагалі це місце? Ну, чортове колесо вже ніхто не відновить. Очевидно, так. Так само, як ми вишку вашу не знесемо в Буштині. Що би ми тут не казали, пане Андрію? Ну, так. Друге питання і приклад Івано-Франківська, хто бачив пасічні сьогодні, не хоче рекламувати політичну силу, які поставили великий дитячий комплекс. І там є все. Там є каруселі, і пісочниці, і там вирує життя сьогодні. Там діти на майданчику, коли тепло. Так? Тому, безумовно, це є основний пріоритет відпочинкової зони, бо місто Буштин – це є фактично місто ставити молодих, перед собою таке завдання, щоб це було зроблено. Безперечно. Безперечно, бо маючи сьогодні дитину, вже якій 13 років, і не маючи сьогодні куди вийти, ну що таке Буштин? Це центр, озеро і парк. Це були три основних точки відпочинкових, де ми з вами в молодості, в дитинстві відпочивали. Тому рекреація і тут же з вами туризм. Бо якщо ми маємо так. Сьогодні Єврокарпатський регіон і маємо гарну Івано-Франківську трасу, будемо зроблено, до нас будуть їхати туристи, і в нас мусять бути показчики. Ну, маючи таке водоймище, як у нас є, це... Мабуть, одне єдине місце, де можна дійсно зробити щось надзвичайно цікаве, і туризм буде розвиватися безумовно. В місті Бурштині тільки при нормальному керівництві і стосунках з Бурштинською станцією, тому так. Що земля за це ж користування Бурштинської ТЕС. Пані Роксолано, маємо знову ж таки запитання від жителів міста Бурштина. Коли лікарі перестануть брати хабарі? Це перше запитання. Коли в Бурштині буде міський громадський туалет? Ми десь зачіпали це питання, але тим не менше, давайте все-таки розвинемо цю тему, тому що люди цього хочуть, питають. Давайте просвітлимо питання медицини. Ви знаєте, сьогодні лікар і вчитель, престиж його впав чому? Тому що і вчитель, і лікар десь встав на шлях заробітчанства. І це біда суспільства, це не біда тільки Буштина. Буштинська міська лікарня, ну, казати про хабарі ми не будемо. Ми кажемо про платні послуги в лікарні, ми кажемо про благодійні внески і ми кажемо про місцевий бюджет. Міський бюджет сьогодні отримує, безумовно, субвенцію з державного бюджету, яка забезпечує медичну лікарню сьогодні заробітною платою, комунальними послугами, енергоносіями в основному, і першими елементарними там, засобами невідкладної допомоги. Це є основні такі виплати з державного бюджету. А де ж кошти міста? Кошти міста повинні бути вкладені в лікарню. І, можливо, де кошти благодійні, тому що все-таки вони є, на діагностику. На невідкладну допомогу, а невідкладна допомога – це коли ну, хоча б пенсіонер чи малозабезпечений приходить, потрапляє в лікарню, і він має повне право отримати безкоштовно першу невідкладну допомогу. І але це на превеликий проблема жаль, у нас немає цього. Тому власне. Люди і задають такі запитання. Вони бояться цього, тому що кожну людину може це спіткати. Тільки ефективний менеджмент. Я не хочу наводити, рекламувати знову ж політиків і сусідніх міст. Але таке місто Калуш сьогодні існує, і там сьогодні хабарів не беруть. І ми розуміємо, чому не беруть хабарів. Тому що спрацювала чітка медична програма. Були кошти місцевого бюджету, які залучалися в лікарню, за яких купляли основний рентген-кабінет, сформували сьогодні реанімаційну палату. І що з того, що ми маємо сьогодні високотехнологічну хірургічну апарат, як ми не маємо реанімаційної палати? Телемедицину. Ну, телемедицину, я вже так не критикую, вже, що я багато вимовляю, про телемедицина. Говорити, хоча телемедицина – це, іншими словами, скайп. І якщо я хочу поспілкуватися з німецьким професором, то я не буду в Буштині спілкуватися, я буду в Києві, там, де цей професор приїде через місяць, через два, і буде оперувати мене чи лікувати мого родича. Саме там телемедицина сьогодні буде на часі. Громадський туалет.
Громадський туалет, безумовно, і, мабуть, є два один, громадських туалети в новій частині міста, який існував, і в старій частині міста, який вкладено близько 300 тисяч, і ще судова справа не закрита по цьому питанню. Я сьогодні не можу говорити, тому що це питання чи воно ще буде діючої влади. На порядку денному, але воно безумовно керівника. Буде. Туалет, автобусна зупинка, зупинки, пішохідні доріжки, бордюри – це перші необхідні проблеми міського голови. Дякую. Катерина Бурштин. Пані Катерина Бурштин. Дитина-інвалід дитинства. Аптека, яка видає психотропні ліки тільки у місті Галичі. Чому в Бурштині жодна аптека не має ліцензії на такі ліки? Адже доводиться часто їздити до Галича. Я не можу вам дати, пані Катерину, фахову відповідь на це запитання, бо вивчити треба, чи має і коли, і яка аптека має право надавати таку допомогу такими ліками. Так? Тому я вивчу це питання, я готова вам відповісти в будь-якому випадку. Дякую. Так, ми десь дійшли до питання генплану, але генплан – це не тільки важлива частина міської інфраструктури. Є в нас хаотична забудова в місті, є в нас несанкціонована торгівля. Тобто, яким чином є в нас проблема з все-таки міліцією, яка не має належного приміщення? Є проблема, що тих людей взагалі не вистачає. Тобто, як це все можна зробити, щоб дійсно навести в цьому порядок? Хаотична забудова, вона вже є. І вона не є проблемою тільки нинішньої влади, бо ми знаємо, що землі віддавалися. Але саме найцікавіше, даруйте, пані Роксолано, що вас перебуває, що це є проблема влади кожної. Кожна влада звертається до попередньої влади, а ви стоїть на місці. Тобто ці от безглузді забудови, як і в кожному місці. Ну, що звертається до попередньої? Попередня влада давала землю. Теперішній там голова так дав дозвіл на будівництво такої, але даючи дозвіл сьогодні на будівництво, чи це магазину, чи це якогось центру, має бути якась архітектура цього всього. Мусить бути якась норма, як воно розміщено, чи коло дороги, чи коло будинку. І коли жителі Калузької 8 сьогодні кричущим криком плачуть, тому що п'ятий поверх їм затуляє на передній будинок. Не дивлячись на не перший. Не дивлячись, ви розумієте, не дивлячись на перший. Тому як сьогодні вирішить це питання? Його вже не знесеш цей будинок, він вже побудований. Друге питання, як сьогодні влада повинна лагідно з цим підприємцем зробити так, аби люди залишилися задоволені. Можливо, їм треба утеплити будинок, можливо, їм треба перекрити дах, можливо, для їхніх дітей на площадці необхідно зробити гарний майданчик. Чимось цей підприємець повинен компенсувати так, свої отакі моменти, які сьогодні заважають жителям бути. Далі стихійна торгівля. Ну, питання вічне. Ви знаєте, скільки я в Бурштині знаходжуся, живу все життя, так і я останні 20 років з початку незалежності тільки чую стихійна торгівля в Бурштині. Ну, це, напевно, проблема і спільна, і влади, і бізнесменів, тому що ми бачимо в центрі міста хаотично на вулиці, на землі. Ми можемо сьогодні купити і молокопродукти, ми можемо і фрукти, і овочі купити. Чому не йдуть люди в точки відведені сьогодні в місця? Питання теж для мене нове. І сьогодні я не готова вам відповісти, чому вони туди не йдуть. Тобто бо я треба, десь напевно, когось вивчати такі питання, буду так. Сьогодні, можливо, знаєте, ганьбити, а я не маю права цього робити, бо я не компетентна в цьому питанні. Але те, що якщо ми маємо поставлену викладену бруківку в центрі міста, то для чого там, на тій красі, де є квіти, де є клумби, продавати на вулиці молоко на землі? Тому треба поставити порядок, знаєте, кажуть, чітко. І я думаю, що люди на це підуть і погодяться. Добре, пані Роксолано, знаємо, що у місті існує декілька музеїв. Тобто, ваше бачення розвитку такого туристичного міста Бурштин, і оскільки є дійсно створені унікальні музейні експонати, і хотілося б, напевно, щоб це було щоб ці музейні експонати бачили десятки людей. Знову ж, я повторюся, що ви знаєте, що згідно програми до 2020 року Івано-Франківщина признана Єврокарпатським регіоном, де буде розвитку туризму надаватися велика увага. І сьогодні, маючи два музеї, музей Берегиня побуту так, і музей визвольних змагань, це два музеї, які сьогодні мають свого відвідувача. І коли ми їдемо по вулиці, по трасі, ми не маємо ні показчика, де знаходиться цей музей, ми не маємо ні скеровуючих знаків, куди можна відвідати. Але це питання відділу культури, безумовно, які повинні налагодити співпрацю з даними музеями, аби і приносити користь місту в тому числі.
Пані Роксолана, маю знову не так вже багато часу, але наші, бачите, телеглядачі активні, телефонують. Дякую бурштинцям за таку активність. Чи поміняєте керівництво житловика, коли станете мером? Чи поміняєте усе керівництво, чи тільки директора? Питання провокаційно і непровокаційно, трошки неграмотне, я хочу вам сказати. Чому? Бо, напевно, ті, хто задають мені це запитання, знають, що ми з Віктором Івановичем Марчуком виросли на одній вулиці, ми сусіди. І, безумовно, сьогодні, зараз мені будуть пришивати політику кумовства, сусідства. Я не готова сьогодні сказати вам, чи я буду міняти керівництво житловика. Я сьогодні ще не міський голова. Я думаю, що відношення поведінки міського голови і житловика як структурного підрозділу, я думаю, поміняється кардинально. Ярослав Бурштин, коли буде відновлена автостоянка? Ну, невідомо, чи це зупинка, напевно, в Старому Бурштині. Ну, зупинка в Старому Бурштині діяла роками, вона відновлена, і я вже наводила довідки і справки. Безумовно, така штатна одиниця може бути сьогодні в місті, місто обласного підпорядкування, і в місті необхідно мати зупинку, касира, де би можна було купити білет. Сьогодні і люди, які проїжджають місто 5 хвилин, 10 зупинки, там можна і магазин поставити, там можна облагородити. І це знову ж інвестиції в місто. Дякую. Кого із кандидатів вважаєте найсильнішим, за кого ви особисто будете голосувати? Ну, я думаю, що за себе, але тим не менше питання. Ми всі люди, ми всі бурштинці, ви знаєте, закінчиться 25 жовтня. І ми і так ні з ким не сварилися. Я думаю, що 26 жовтня настане новий день, і ми будемо... Головне, знаєте, шановні бурштинці, йти сьогодні до людей і не ховати очі, як казав Андрій Іванович на початку сьогоднішньої програми. Чи можливо повернути у місто кінозали для перегляду фільмів? Безумовно. Можу навіть сказати, шановні телеглядачі, що телеканал «Раї» вже робить кінозал у місті, у своєму офісі, так що не переживайте, це кінозал в офісі одне, але я сьогодні мала зустріч в старій частині Бурштина. І ви знаєте, сьогодні є мультимедійні великі дошки, сьогодні є мультимедійні екрани, сьогодні ставляться проектор. І чому би не відновити якийсь день в старій частині Бурштина кінотеатр? Так. В фільм, культури, чи це документальний фільм, чи це якась це питання часу, очевидно, що це питання часу. Це реально часу, це не є важливе фінансове питання. Так, мешканка Бурштина, чи зможете ви як мер впливати на Бурштинську ТЕС, на ДТЕК, аби була нормальна екологія? Чи зможете ви як мер впливати на ціни на ліки? Таке питання. Перше питання, чи зможу я впливати на ДТЕК? Ну, безумовно, як питання трошечки стоїть не таким гострим кутом. Впливати на ДТЕК, чи ДТЕК впливає на місто? У нас партнерські повинні бути стосунки. Правління ДТЕК – це є певна кількість людей, це люди чужі. І я впевнена і переконана, що ці люди хочуть, аби місто Бурштин було розвинуте. Тому що основна частина жителів – це і бурштинські люди. Чи зможете впливати на… У нас вже починається бліц, тому що 3 хвилинки залишилося. Я думаю, що ми в конструктивному діалозі знайдемо порозуміння. Тобто на ліки, на цінову політику? На ліки, на цінову політику, безумовно, це є питання… Це питання фармацевтичної галузі необхідно вивчити, тому що митниці, оці всі національний виробник, закордонні ліки, вони мають певні свої юридичні процедури. Тому я думаю, що я можу вплинути на діяльність аптек, які знаходяться в лікарні, яка є комунальною власністю сьогодні міста. От там можна вплинути. Пані Роксолано, не можу не зачепити питання молоді, пенсіонерів і людей АТО, які віддавали своє життя, які прийшли психологічними травмами. Тобто це питання, але якщо можна коротенько. Питання АТО. Слід сказати, що велика шана і подяка волонтерам, які зробили всю необхідну і роблять до сьогоднішнього дня свою роботу. Друге питання, що сьогодні вже градус напруження трошки стихає, і більшість атовців повертаються в міста. І питання їхнього життєзабезпечення в Бурштині, сьогодні в містах, це вже не питання волонтерів, це вже питання влади. Бо кожен з них хоче сьогодні безкоштовну освіту, медицину, землю і так далі, і так далі. Тому необхідно в міському бюджеті створити певну суму коштів, яка би фінансувала сьогодні, можливо, реабілітаційний центр в лікарні створити з 2-3 кабінетів, де би ми могли звідти відправляти воїнів сьогодні десь і на лікування. І цими коштами з місцевого бюджету розпоряджалися би самі волонтери. От вам робота – волонтер, атовець і діюча влада. Дякую. Питання молоді. Найважливіше питання, оскільки молодь має залишатися в місті енергетики, вона не повинна виїжджати, а зазвичай люди втратили бажання жити і десь тікають з міст, зі всієї Івано-Франківської області. Я вже казала десь в своєму ролику, що я дуже хочу, аби мої студенти поверталися щороку в Бурштин на робочі місця.
Друге питання, сьогодні два вузи. Коротенько. Молодь буквально... сьогодні це джерело розвитку бізнесу. От вам і робочі місця. Тому що якщо молодь залишається в місті, от вам офіси, от вам послуги, перукарні, кафе і так далі. Оце і джерело тобто сьогодні це є розвиток життя на малого і середнього бізнесу. Пані Роксолано, дякую. Надзвичайно мало часу у нас, але тим не менше ми намагалися все викласти те, що нас люди просили. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що саме сьогодні у нас Роксолана Джура, кандидат на посаду міського голови міста Бурштина. Дякую, пані Роксолано, успіху вам і хай нам щастить. Дякую, пане Андрію.